Поміркувати над тим, як зробити свої громади спроможними та самодостатніми, до нашої області приїхали представники східних регіонів країни. Кажуть, хочуть і кращий досвід перейняти, і спільні негаразди проаналізувати. Одне з основних питань, яке хвилює зараз наших мешканців нашої сільської ради, це об'єднання територіальних громад. І ще велике питання в нас, в чому полягає? Територія в нас розтягнута, і об'єднуватися ми плануємо 4 громади. Це дуже багато сіл, велике безробіття, незайнятість населення, малі доходи сільських бюджетів, і оце нас хвилює. Проект зв'язаний з децентралізацією влади іменно сільських районів, які сьогодні дуже актуальні, і ми намагаємося допомогти сельским районам осуществить эту реформу у себя на местах. Закон определяет определенные требования, ставят для объединения громад по их расстоянию, по их численности. Поэтому вот это и возникает у нас, к сожалению, не всегда села близко расположены друг к другу. Поэтому эти трудности есть, но их преодолевает. Це Наталя Гнатюк, засновник громадської організації «Стара Волинь» та організатор навчальної поїздки. Як розбудовувати громаду, пані Наталя знає не з чуток, бо працювати над розвитком рідного Грицева почала ще у 98-му. Тож майже за 20 років і успіхів, і помилок готова допомагати та ділитися досвідом із колегами з інших областей. Фахівці з України їдуть в інші місця в Україні і чомусь новому навчаються. Тепер група із 10 представників місцевого самоврядування, серед них 7 голів сільських рад з Луганської, Запорізької і Дніпропетровської області, приїхали до нас в навчальну поїздку. Ми просто покажемо те, що ми робили. А показати і справді є що, і головне є чому навчити. Фонд сталого розвитку «Стара Волинь» отримав фінансування від фонду «Східна Європа». В рамках цієї програми ми будемо створювати онлайн-курс. Тобто те, що ми сьогодні показуємо, демонструємо для сільських голів зі східних областей вживу, це все ми складемо в досвід, який викладемо в інтернеті, і це буде онлайн-навчальний курс для сільських голів з розбудови спроможної громади. Фінансування, що надходитиме в об'єднані територіальні громади, достатнє, запевняють у Хмельницькому офісі реформ. Однак є чимало інших проблем. У першу чергу це нестача кваліфікованих кадрів саме у сільських громадах. Як їх вирішити, гості зі східних областей обговорювали із спеціалістами Хмельницького обласного центру зайнятості. Ми розкажемо сьогодні нашим колегам, як ми працюємо в частині, скажімо так, професійної підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації тих фахівців, які проживають в сільській місцевості, а саме навчання, що стосується розвитку бізнесу, агропромислового розвитку, нових професій, нових підходів. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.